Сьогодні у нас в гостях посол Великобританії в Україні Мелінда Сімонс. Які досягнення ви б хотіли виділити за ці 2 роки вашого перебування на цій посаді? Якщо вибирати щось одне, то це торговельна угода. За часів моєї попередності Джудіт Гоф Британія ще була в складі ЄС. Та ви знаєте, що ми вже вийшли і ми мали підписати цю угоду з Україною. Вона висловлює можливості для нашої двосторонньої співпраці. За часів Джудіт Гоф Україна була більшою мірою отримувачем допомоги від Великої Британії, звичайно, через війну та інші чинники. Але що робить торговельна угода? Вона закріплює можливості не тільки для взаємної торгівлі. Тепер ми можемо навчатися одне в одного. Тож Україна перетворюється з отримувача у партнера? Так, дійсно. Пані посол, ваша думка стосовно Кримської платформи. Який має бути формат, щоб максимально залучити світову спільноту, щоб платформа трансформувалася з просто інструменту, який залишає кримське питання на міжнародному порядку денному, у потужний важіль, що притягне Росію до відповідальності? О, я сподіваюся, що вона виконає обидві ці задачі, адже вони обидві важливі. Кримська платформа виходить за рамки переконання, що цим нічого не можна вдіяти. Адже окрім безлічі резолюцій та обговорень в ООН про Донбас, вона вказує на те, що розгляд питання Криму також має бути на тому ж рівні і з відповідною структурою. Це дуже важливо. Коли ми обговорюємо щось в ООН, ОБСЄ чи в інших організаціях, нам треба мати відповідні дані, щоб спрямовувати наші дискусії. Експертні оцінки дозволяють нам говорити не тільки про загальні речі на кшталт «Крим – це Україна», хештег «О, це погано», «Це незаконна анексія», а переходити до конкретики. Ось це реальні наслідки цієї анексії в екології, у правах людини, у мілітаризації. І це дозволяє використовувати наші інструменти, як, наприклад, санкції, більш продумано та точно. Одного разу ви сказали, що проблема вступу України до НАТО вже вирішена. В принципі, і так. Але вже довгий час ми не бачимо якихось реальних змін на шляху до НАТО. Українська сторона продовжує казати, що нам потрібен ПДЧ. Але, здається, у наших партнерів немає консенсусу щодо цього. Чому так? А по-перше, я хочу не погодитися з тим, що нічого не змінюється. Минулого року Україна отримала статус партнера НАТО з розширеними можливостями. І це, до речі, гарний приклад того, що такі рішення можуть бути прийняті, навіть коли деякі країни-члени НАТО не підтримують їх. Коли я казала, що питання вступу в принципі вирішено, я посилалася на рішення минулого та попереднього самітів НАТО, де було зазначено, що Україна стане членом Альянсу. Звичайно, для тих, хто хоче, щоб цей процес затягнувся, повільне просування оборонної реформи – це важлива мета. Отже, робота на цьому напрямку має продовжуватись. І це не дуже приємний меседж, адже оборонна реформа, так само як і судова реформа, що, до речі, також є однією з вимог для вступу в НАТО, вони складні. І вони мають безліч незацікавлених сторін в Україні, що ми вже неодноразово бачили останніми тижнями та місяцями. Коли ти реально хочеш щось змінити, ти зустрічаєш спротив. Або коли навіть закон вже прийнятий, шлях його імплементації може бути значно ускладненим. Це реальна боротьба, і це займає час. І оборонна реформа просувається занадто повільно. Вона просувається, але занадто повільно. Єдине, що я можу зробити як прихильниця та справжній друг України, окрім надання дорадчої допомоги, це говорити про це. І я не вважаю, що це використовується як причина для того, щоб не приймати Україну до НАТО. Але боюся, що це дійсно те, що необхідно самій Україні для того, щоб йти далі шляхом до НАТО. Я б хотіла запитати про деолігархізацію та цей скандальний закон, що певною мірою розділив суспільство. Як ви вважаєте, чи правильні інструменти обрав президент та парламент для боротьби з олігархами? Я думаю, я не погоджуюся, що відбувся якийсь розкол. Принаймні, у суспільства є чіткий запит на те, що з олігархами треба щось робити. І це той інструмент, який потенційно може щось із цим зробити. Так, він не єдиний. Але він буде працювати так само, як і судова реформа, банківська реформа чи будь-яка інша, тільки якщо складові також будуть працювати. Їх багато, от декілька з них. Вам необхідно мати вільні та незалежні медіа, і ви знаєте, що у вас із цим є.
є певні проблеми. Адже медіа можуть використовуватися як інструменти для відстоювання інтересів певних осіб. Вам необхідна лібералізація енергетичного ринку, вам необхідна неупереджена антимонопольна служба, вам необхідно забезпечити рівність у доступі інвестицій, вам необхідна судова реформа, щоб інвестори знали, закон стоїть не тільки на стороні певних зацікавлених сторін. Ви розумієте, так, дуже багато ще треба зробити. Адже ті самі олігархи зможуть знайти лазівки, коли вони мають вплив на всі ці сфери. Моя особиста думка, те, що відбувається політична дискусія з цієї проблеми, це вже добре. Але навіть найкращий закон не буде працювати, якщо не ввести ці важливі додаткові заходи. І тестом буде, чи ці заходи будуть в центрі уваги. Дякуємо.